8 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. 20 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Більше як половина на Маріупольському напрямку. Найманці вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Широкиному, Гнутовому та Лебединському. Важкого озброєння не застосовували. Втрат серед українських бійців немає, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У центрі Кропивницького побилися іноземні студенти. Конфлікт спалахнув між двома молодиками, переріс у бійку. У результаті обидва хлопці в лікарні. В одного різана рана, у другого легкі ушкодження. Ще двох учасників сутички забрали поліцейські. Відомо, що всі забіяки – іноземці з Азербайджану і Єгипту, студенти льотної академії. У поліції відкрили кримінальне провадження. Учасники конфлікту давати свідчення відмовляються. На Кіровоградщині затримали майора поліції на хабарів 25 тисяч гривень. Ним виявився заступник керівника сектора карного розшуку Знам'янського райвідділу поліції. За цю суму поліцейський обіцяв не притягувати до кримінальної відповідальності місцевого жителя. Співробітники СБУ затримали майора в його службовому кабінеті під час одержання грошей. Хімікати на голову. Жителі Черкаської області обурені, що посіви соняшника обробляють отрутою. Днями місцева агрофірма повідомила селянів та пасічників про авіаоприскування кількох полів. Тепер люди намагаються не допустити цього. Як саме? Дивіться далі. Олександр дбайливо дістає пластину з вулика. До обіду вона вже повна нектару. Свою пересувну пасіку він привіз на це поле буквально кілька тижнів тому. Ледь зацвів соняшник. Приносу не пішов. Самого утра пішов принос. Дуже-дуже рано вона вилітала. Ночі пішли теплі. Місцеве агропідприємство днями сповістило людей про наміри обробити навколишні поля хімікатами. Ось такі оголошення розклеїли в 5 селах Золотоніського та Драбівського районів. У Рецюківщині така новина ледь не викликала бунт. У нас землі не виходять навіть за 2 кілометри. Тобто вони знаходяться на тій території, що не можна, не підлягають вони обробці хімікатами. Пасічникам на час оприскування керівництво агропідприємства запропонувало вивезти вулики. А ось куди подітися місцевим жителям – не пояснило. Віталій живе на вулиці, що впритул прилягає до соняшникового поля. Каже, навесні мешканці вже пережили хімічну атаку аграріїв, другої люди не хочуть. І вони бризкають прямо під дворами. Під дворами, тим більше, ще й вітер на вулицю. Ми тут проживаємо, все дітки, багатодітна сім'я живе у нас, сусіди. Там далі дітки живуть теж. Жителі села і пасічники підписали звернення до керівників агрофірми з проханням скасувати оброблення хімікатами. Документи вирішили передати особисто, але в головному офісі компанії людей відмовилися приймати. Секретар є керівник, якщо їй дадуть погодження, вона його прийме. Наразі все. Що значить все? У тому, що аграрії мають намір оприскувати поля хімікатами, нічого протизаконного немає, стверджують в обласній держспоживслужбі. Однак свої плани компанія повинна була узгодити зі службою. Втім, зробити це не спромоглася. Обов'язково в цих планах проводиться узгодження відстаней. Тобто відстаней до населених пунктів, відстаней до водоймищ. Ці всі речі повинні бути вказані в плані проведення авіахімічних робіт. І вони повинні бути нам надані за 10 днів. Обробляти поля аграрії мали ще в неділю. Поки ж цього не сталося, жителі сіл, розміщених у зоні розпилення хімікатів, поспішили звернутися до місцевої влади з вимогою вплинути на компанію. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Росія відмовила Польщі в реконструкції уламків літака, що 2010 року розбився під Смоленськом. Про це заявили Міноборони Польщі. На реконструкції наполягає і Міжнародна організація цивільної авіації, адже ця процедура вкрай важлива у з'ясуванні причин катастрофи. Нагадаю, у квітні 2010-го неподалік аеродрому Сєвєрний, що поблизу Смоленська, розбився польський літак Ту-154. Тоді загинуло 96 осіб, зокрема і президент Лех Качинський. Польська делегація прямувала на заходи з нагоди 70-ї річниці Катинського злочину.
Щонайменше 13 людей загинули та ще 47 постраждали внаслідок теракту у пакистанському місті Пешавар. Терорист-смертник підірвав себе в натовпі під час зборів Національної партії Авамі. Серед загиблих і лідер політичного об'єднання та його син. Поки що жодне з терористичних угруповань не взяло на себе відповідальності за цей вибух. У Таїланді рятувальники евакуювали всіх 12 підлітків та їхнього футбольного тренера із затопленої печери. Вони були заблоковані під землею 17 днів. Врятованих на місці оглянули лікарі. Упродовж наступного тижня діти будуть на карантині, оскільки в них виявили інфекційні захворювання. Рятувала дітей команда з 90 професійних дайверів, серед них 40 місцевих і 50 закордонних. Один рятувальник загинув, оскільки шлях до місця перебування дітей назад був складним і небезпечним, навіть для дуже досвідчених дайверів. Підлітків навчили користуватися обладнанням аквалангістів, проте жодного досвіду занурення в них не було, тому операція була дуже ризикованою. Я дуже радий, коли хлопчиків знайшли, ми усвідомлювали, що це насправді величезне везіння. Зараз вони вже врятовані. І я розумію, операція була справжнім успіхом. Я радів разом з ними, коли вони покидали печеру. Нарешті діти зможуть побачити своїх батьків. Думаю, те, що трапилось, стало для них великим досвідом. Тепер хлопчики будуть обережнішими і уважнішими. Серед команди дайверів, що рятували тайландських дітей, були й українці. Це волонтери Всеволод Коробов та Максим Полежака. Вони навчали решту рятувальників проходити складні ділянки в печері та прокладали мотузки для дайверів. Обидва українці працюють у тайландському Пхукеті інструкторами із дайвінгу. І розвага, і порятунок від спеки. Фестиваль водяної зброї у південно-корейському Сеулі вже п'ятий рік поспіль збирає десятки тисяч відвідувачів. І всі вони обливають одне одного з голови до п'ят із пістолетів різної потужності та калібру. Докладніше про вуличні баталії Аліса Орлова. У столиці Південної Кореї, Сеулі, в день стовпчики термометрів сягають 32-35 градусів, що за високої вологості відчувається як усі 40. Тому корейці намагаються далеко від охолоджених кондиціонерами приміщень не відходити. Рятуються прохолодними напоями та відпочинком біля водойм. Утім, не цього тижня. Цими вихідними у середмісті столиці, районі Шінчон, люди повиходили на вулицю у саму спеку, а охолоджувалися за допомогою водяних пістолетів. Такий от фестиваль водяної зброї влаштовують у Сеулі уже п'ятий рік поспіль. Насправді тут я почуваюся набагато краще. Це рятує від спеки. Не кожного дня пограєш з водяними пістолетами у самому центрі міста. Це новий та веселий досвід для мене. У цьому фестивалі найбільше мені подобається, що можна отак просто підійти до незнайомої людини, облити її водою і не почуватися ніяково. Головний атрибут фестивалю – водяна зброя, яка не має значення. Щороку відвідувачі свята намагаються здивувати один одного усе більш вигадливими формами пістолетів. А хтось не переймається та просто приходить із пакетами, наповненими водою. У будь-якому разі головна умова – не залишати вулицю Шінчона сухим та сумним. Тому звідси зазвичай усі їдуть мокрі та щасливі. Атмосфера на вулицях тепла та дружня. Такі фестивалі допомагають насамперед позбутися стресу. Такі ігри дійсно руйнують усі бар'єри між незнайомцями. Ми новенькі у цьому районі, тому вагалися, чи дійсно можна підійти до сторонньої людини та просто поцілити їй у спину водою. Але наважилися і виявилося дуже весело, тут дуже дружня атмосфера. Щороку організатори водяного фестивалю дотримуються певної концепції. Тематика цьогорічного свята – вторгнення андроїдів. Тому, крім обливання водою, на фестивалі заплановані виступи артистів і роботів, а також дискотеки та пінні вечірки. Узяти участь у вуличних гуляннях може будь-хто. Вхід безкоштовний. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Гігантського морського крокодила спіймали рейнджери біля австралійського міста Кеттерін. П'ятиметровий плазун заважки 600 кілограмів прямував річкою до густонаселених територій. Це найбільший крокодил, якого коли-небудь ловили в цій водоймі. Тепер він доживатиме віку на фермі. У цій частині Австралії живе понад 150 тисяч крокодилів. Час від часу рейнджерам доводиться захищати від них людей. І поки що все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.